А в зоні АТО відносно спокійно. З опівночі на сході не зафіксовано жодного обстрілу позицій українських військових. Та напередодні ввечері бойовики встигли обстріляти військових 6 разів. У хід йшла стрілецька зброя та міномети. Зокрема, під обстріли потрапили військові біля Гранітного та Щастя. Двічі – новий термінал Донецького аеропорту. Продовжують бойовики і повітряну розвідку. За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції – суттєвих змін не зазнала. 2 рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.